Прийменник on вживається в англійській мові для вираження місця знаходження особи або ж предмету на якійсь поверхні, тобто на поверхні чогось. Причому ця поверхня може бути горизонтальна, вертикальна, похила, будь-яка. Це байдуже. Наприклад, on the ground, на землі, on the coast, на узбережжі, on the beach на Пляжі, – «on the bridge», на мосту. Або ж on the bench. На лавці, тобто на поверхні лавки. On the roof, на даху. Також можна застосувати on у наступних фразах. On the wall. На стіні. Бачимо похила або ж вертикальна поверхня, але. На стіні on the wall англійською мовою. On the floor, на підлозі. Далі on the shelf, на полиці, або ж on the table, на столі. А також звернемо увагу на фразу on the ground, first floor, або ж on the ground, second floor, перекладаються як на Першому поверсі або ж на другому поверсі, замість first, second може стояти будь-який інший числівник. І нарешті звернемо увагу на фразу on the page 7 на сьомій сторінці.